Всім привіт! Продовжуємо наш шлях по таємниці землі. Але давайте подивимося, що у нас залишилося в ломбарді. А, ні. Тут ми доступу до ломбарду не маємо. Так, я знаю, що вона називається насправді. Як там його? Сховище, але все одно це більше ломбард, тому що ти там зберігаєш речі все ж таки. А на фігалі? До речі, там буде мелодія якраз, яку, до речі, багато хто любить. Яка звучить як ремікс декількох попередніх, в тому числі і цієї. Чорт. Так, пробуємо нашу стратегію. Так, ідемо. Нас тут зустрічає Гарчомп, але, на щастя, тут і сходи є. Тож на дракушу ми не ображаємося. Так. Тут дві темки. Нафіга. Так, подивимося. Ні. Ніхто з нас не може її вивчити, на жаль. Це погано. А це кажеться перу вам основує для атака. О, нормальненько він так себе суїциднув. Так. Нам треба лікуватися, походу. Так, добре, у нас є корисніші сфери. Проходимо на наступний рівень. Так, двома. Ну, блін. Це як взагалі?
Ну що, я саме зрозумів. Так. Чому його так атака багато? Сказав, хватит шумничать. Молодец. Блин, только на це. Блин, ты возмущаетесь от меня. Огровілля зі здоровим соки, тоді використовуємо стріліча сім'я на нам. Часто береться у нас, що нагадаєте? Що вона там лякує? О, прекрасно, супер. Лякує у нас сон. Кілька тебе атаки не дуже ефективні, чесно кажучи. Так, тут дві тільки ці штуки, які. Так. Було від Бастіадона багато проблем, чесно кажучи. Він тут проблематичний покемон, чесно кажучи. Так. Старі руїни, тут у нас буде босфайт. Вау, це місце. Так, Міо, Гродон з Кюргом. Неймовірно, подивися, які тут красиві картини. О, полкусик. Полкусик це буде дуже мамний персонаж. Там чистий пафос. Як сказав Лопрас, це старі руїни. Засилковий камінь має бути тут. Так, вірно. Йдемо. Зачекай, що це за місце? Я не впевнений, але якщо я розумію, це вежа на старих руїнах. Тут буде босфайт. Давай піднімемося. Одразу ж згадується Лара Крофт, яку я грав на Game Boy Advance. Не тільки на Game Boy Advance, але мені найбільше та згадалося. Ми нарешті дісталися. О, подивися. Тут дивний орнамент. І маленька. Дірка тут. Цікаво, для чого вона? А що це? Що таке?
тут кам'яна прошу, щось тут написано. Що це? Дивні руни. Це мов алфавіт анонів. Це древня мова. А можеш прочитати? Звісно ж, я її якраз вивчав. Вау, ну оце ти лінгвіст. Прекрасно, давай. Будь ласка, подайте мені хвилинку. Так, як, Кровіль? Я зрозумів. Це є висолковий камінь. Правда? Вірно, а бінго. І тут якраз є дірка. Ось вона. Кейс, будь ласка, встав туди камінь. Помісти фрагмент цей незвичний орнамент. Чого ти хочеш, щоб це зробив? Бінго. Тоді воно активує висолковий камінь. Ми зможемо відправитися в часову вежу. Як сказано на табличці, правда? Спробуй і побачиш. Добре. Я спробую вставити її в цю дірку. Досить. Хто тут? Саблай! Бу-га-га-га-гашеньки! Таскнуар! Як ти сюди дістався? Потрібний час в потрібному місці. Чергова кліше. Чесно кажучи, це легко. Нас сюди достав сам пан Діалга. Ми знали, що ви сюди прийдете. Ми на вас почекали. Чорт забери. Бу-га-га-га-гашеньки! На жаль, ви повертаєтеся в майбутнє разом зі мною. Саблай. Відведіть їх до капець. Чувак, тебе фетиш, походу, на затягування. Ей, агов! Це ж вимірна надіра. Саблай. Давайте, пихайте їх. Чорт, забирай. Так? Я з вами. Цікаво. Так ви можете чинити опір. А ти думав, що ні? Ви не зложите мені вибору. Я переможу вас тут. І заберу вас в майбутнє. Мені пофіг. Чорт, забирай. У вас немає шансів. Ви не зможете протистояти мені. Покажіть мені. Я розберуся з цим. Даскнуаром. Так, з двома саблаями розібралися. Тепер стримав. Так. Лікую Гровіля. Так. Це значить, що якщо я вб'ю Даскнуара, то він мене вб'є?
Ура. Чёрт, забирай. Довелося треба скресальні семена використати на цю шайку. Я відмовляюся програвати. Чорт, забирай. Ви такі дурні. Ви осмілилися кинути мені виклик? Заради світу? Ви хочете, які ви слабаки? У вас не було шансів з самого початку. Тиск, ну реально дуже сильний. Не здавайтеся, ми зможемо зупинити його. Легко тобі легко казати. Ви як собаки молодці. Але все скінчено. Це кінець. Ротяка на його животі. Вона відкрилася. Він хоче щось зробити. Він що, хоче нас чимось запальнути зі свого рота? Зачекай. Рот на його животі? Це має спрацювати. Отака. Що? Хочеш вдарити по його животу? Це можливо? Немає часу, ми маємо вистрілити. Наті вам. Ну ми ж виграли босфайт, значить... Чорт забирай. А чого так? А він же не робот, він же дух. Чому так виглядає, чи він зламаний? Ми зробили це Дескно, ми перемогли Дескнора. Я вас вітаю, ми перемогли найвідомішого, найкрутішого дослідника. Ми нарешті перемогли Дескнуара. Не може бути. Пане Дескнуар. Пане Дескнуар переможений. Такі милашки. Твої саблеї є накивали паятами. Тоже, що в тебе погані, друзі. Що таке? Йдіть на гору. Покладіть реліктовий фрагмент в ту діру. Я хочу побачити, як воно працює. А ми з Кунькою будемо стежити за Дескнуаром, щоб він нічого не робив. Так, звісно ж. Якщо спрацює веселковий камінь, ми зможемо відправитися в часову вежу. Сподіваюся, вона активується. Не рухайся, Греві. Ви реально цього хочете? Якщо історія зміниться, ми, вибрані покемони, зникнемо. Чого? Якщо історія зміниться, то покемони з майбутнього зникнуть? Не тільки я, а ви обоє. Так як ви з майбутнього, ви припините своє існування. Ви реально цього хочете? Ми зникнемо, Дескнуар каже правду. Грувіль. Це правда. Якщо ми змінимо історію, то ми зникнемо. Грувіль. Але похір. Якщо це відновить час і принесе світ мир, і Селебі, вона нам допомагала. Навіть Селебі. Я пам'ятаю, коли ми були в майбутньому. Слабі сказала, що вона просвітила цьому все своє життя. От що вона мала на увазі. І з тобою, Тарас, станеться те ж саме. Ми з майбутнього, і це станеться з нами. Але... Ти не пам'ятаєш це, правда ж? Для тебе це шок. Але... У нас немає вибору. Іншого вибору. Якщо ми не будемо діяти, час буде знищено. А планетарний параліч почнеться. Заради миру в цьому світі ми маємо зникнути. Зрозумійте, будь ласка. Так от як, воно як. Я прошу до цього світу заради цієї мити. Значить, якщо нас здасться, то ми зникнемо. Але якщо ми не будемо нічого робити, то знищення часу невідворотне. Це значить, що ми маємо заробити це, навіть якщо я зникну.
Ала. Ще одне. Одна річ для нас змінилася в цьому світі. Це правда, що ми маємо це зробити заради нашої місії. Це правда, що коли ми повернулися в цей світ, нас не було, нам не було, було нічого було втрачати. І нікуди повертатися. Але все змінилося через те, що ти став покемоном. Ти знайшов друга та партнера. Він чекає на тебе, якщо твій партнер побачить, чи ти зник, думаю, що йому буде погано. Його хороший дух, але якщо час, а ми потім змінить, чи ти зникнеш, твій партнер не знає, що він буде робити. Я б розуміла, якщо мені з історії зникне, якщо зникне. Так, зберігаємося. Ось воно. Дірка. Я маю туди ставити крамент. Тоді я активую силковий камінь, як Кровіль сказав. О, вона рухається. Він зробив це звук. Це точно активація висилкового каменю. І ви ніколи не зміните історію. Кровіль, так ти захистив його? Схоже, що тебе оцінили тебе добре. Тоді перший, ти перший. Що ти робиш, Даскнуар? Я заберу тебе з собою в майбутнє. Капець, як він такими тоненькими ручками його огромні ручища бере. Чого? Давай. Це собі клещатка. Давай, ну що, команда, силковий камінь відправляється. Що таке? Це заради мене. Я забираю Скнара в майбутнє. Чого? Я більше ніколи не повернуся. Будь ласка, приглядай за головним героєм. Обіцяй мені. Він і пускаю скупу чоловічу сльозу, чесно. Мужик. Уровіль, будь ласка, не треба. Ти маєш це зробити, тому що ти можеш. Ви двоє найкраща ще команда. Ану, відпусти в мене, падла! Ми майже тут. Заткнися. Ей, го, ти. Бережи себе. Мені пощастило, що я тебе знав. Хоч це боляче прощатися з тобою, але залишаю тобі решту на твоїх руках. Правда, у нас рук немає по сюжету. Пробач. Пробач за затримку та скнуар. Пускаю чоловічу сльозу. Мужик, кровіль, чому? Звук висилкового каменю. Він гучніший. Висилковий камінь. Скажи, що він вже скоро рушає з місця. Але Грувіль, Грувіль! Так сумно, я так сумно. Дійсно, якщо ми не поспішимо, а не поквапимося, то висилковий камінь попливе з нас. Грувіль, мені сумно, але зараз. Нам треба йти. Часові в клещатка. Давай я зберемо їх. Так, давайте тльовушок. Зачекай на майбутнє, Грувіль. Зупинимо планетарний параліч. Ми створимо краще майбутнє. Місце, де Грувіль буде щасливо жити. До речі, спойлер, він повернеться, але як саме не скажу. Ми не можемо. У нас має все вийти. Але Дескнуар сказав. Вірно, якщо майбутнє зміниться, то Гровіль зникне. Але виходить, що пам'ять не зникне. І я теж. Ого. Остання річ, яку тобі сказав Гровіль.
Останні слова, я розумію його почуття, я розумію, як воно болить. Ви були партнерами. Я розумію, що Грувілі тяжко з тобою розставатися. Так от, що він мав на увазі. Останні слова Грувілі. Вони не про мене, Грувілі. Вони про мене і тебе. Він сказав, що... Тому що він знав, що якщо я тебе залишу, якщо тебе змінить, то я зникну. І мій час з тобою... Це останнє його миття. Це наша остання подорож. Ох, ми маємо дістатися часової вежі заради Гровіля. Він так намалює новські питання. Остання глава. Остання подорож. Спойлер не останнє. О, нас звучить точніше. Давай, заходимо. Вау, подивися на це. Хіра собі архітектор. Ще більше його обожнюю. Часова вежа. Нарешті ми сюди доходимо. Ми маємо бути тут. Зараз ви можете пустити скупу сльозу, бо це дуже мемне на місці. Ми нарешті майже тут. Шляху назад немає. О, подивися. Небо над часовою вежею червоне. Що це може значити? Давай, поспішимо, а поквапимось. Капець, Ділго такий класний архітектор. Це ж хід до часової вежі. Земля лягодається. Зупинилася. Що це було? А, я зараз мав Гравіль щось сказав, що. Час виходить з контролю через руйнування часової вежі. Значить, якщо вона зруйнується. Так. Скористаємося ломбардом, тому що ломбард нікуди не дівається. Так. Так, зберігаємося. Красива тема. До речі, теж реміксу. Так, готовий. До речі, діалога частково цей. Так, о, давайте тоді з'їмо. Так, ділка просто частково є сталевим покемоном, сталевий драконячий, тому тут є покемони сталевого типу, так. Да, у нас є багато воскресальних. Мені цих. Саме да, діалог я почав любити після 11-го фільму. 11-го він взагалі MVP був. Він Але багато хто почав діалог обожнювати через сюжет цієї гри.
І реально думають, що ось ця ось форма діалога, яку ви бачили раніше, ну там, де він синьо, там до нього татухи не сині, а помаранчеві, то деякі вважають це його сильнішою формою. Хоча це неправда. У нього є сильніша форма, але, чесно кажучи, базова форма, вона в мільярд, 100-500 разів краще. Просто, ну, такі собі порівняно. Багато їх захитили, тому що все ж таки... Визнали, що базові діалга та палки, вони кращі. Хоча сама концепція їм, фанатам, як не дивно, зайшла. Не зайшло саме виконання. Блін. Ура! А що значить нам трейтор? Ну, не зрадник. Не зрадник — це у нас... А, я зрозумів. Прикольно, класно. То... Ах ти ж, падла. Капець, у нас хапешек, папешки значно більше, ніж у Ріолу. Я в шоці. Так, от у нас тут якась сім'я. О, прекрасно, воскресальна. Так, ми вже тут побачили сходи, але треба пройти кілька кімнат. Добре, коли все видно, правда ж? О, тут взагалі в тій же кімнаті, в якій ми. Так, не збираємо ці предмети. Так, це у нас... Лікувальна сім'я. Так. Ура, левелап. Зате ми левелапимося значно рідше, аніж Ріолу. Попри те, що у нас багато, значно більше хапешки. Так. Та просто статус, як ви бачите, ну там отруєні, все таке інше. Вони знімаються, коли переходиш на наступний рівень. Але не відновлюється ані хпшка, ані... Ані... ...ситість не з'являється. Так, треба енергетичний м'яч відновити буде. А
Але думаю, до збережного пункту дотягнемо. Так. Да, занадто багато ворогів, так ще й з цим бронзонгом у нас проблеми, як бачите. Бо він не тільки сталевий, а й психічний. Ні, походу треба максимальний еліксир. Так, подивився на бульбопедії, у нас зараз має бути перевалочний пункт. Якщо не помиляюся, то монстр-будинок може бути тільки якщо багато предметів. Є тут, як бачите, кімната дуже велика, але предметів жодного. Перевалочний пункт у нас. Ми далеко зайшли. Цікаво, як швидко ми, як далеко ми від вершини. Чорт забере, ще рухається. Це було велике потрясіння. Стає гірше. Вежа руйнується. Я не знаю, чи це правда, але якщо часова вежа регулює час, як казала прес. Значить, якщо вежа зруйнується, то почнеться планетарний параліч. І якось можна відремонтувати? Давай поспішимо. Покопимося. А на сьогодні це все. Всім дякую, гарного дня, до побачення.